онкопатології в дітей – важлива та комплексна проблема, одна із найгостріших у сучасному світі. Серед причин, через які захворюваність росте – екологічна катастрофа. Останні дослідження показали, що рівень солей важких металів у волоссі немовлят у 300 разів перевищують норму. На сьогодні в Україні зареєстровано 167 тисяч дітей-інвалідів, які в послідовому потребують дальнішої реабілітації, мабуть, всю свою життя. И все это требует комплексного подхода, и здоровье ребенка – это, наверное, та стратегическая задача, которая угрожает национальной безопасности страны. Поэтому если чего-то не делать для детей сейчас, завтра, наверное, будет уже поздно. В середньому в Дніпропетровській області вперше виявляють 80 хворих дітей на рік. Знайти онкопатологію в дитячому організмі буває складно, бо зазвичай вона ховається в порожнині черепа чи глибоко у животі. Батькам радять з особливою увагою слідкувати за здоров'ям дітей та звертати увагу на найменші деталі. Якщо дитина не прибавляє в вісі, так як це має відбуватися, це має насторожувати окружающих взрослых, родителей, педиатра, которому показывают. Дети более старшего возраста теряют аппетит, начинают худеть, терять массу тела постепенно. Могут, что еще, на что нужно обратить внимание, появляется утомляемость. Здоровый ребенок – это активный человечек. Вот, если появляется усталость, потребность отдохнуть, посидеть, полежать, лишний раз поспать, это должно, опять же, вызвать какой-то вопрос, почему так происходит. Низку препаратів, які потрібні хворим дітям, виготовляють із плазми крові. Вона не має жодних синтетичних аналогів. Саме тому пошук донорів завжди актуально. Донор робить не тільки добро, здаючи плазму для виготовлення лікарських препаратів, а донорство – це ще й корисно для самої людини, яка здає плазму. І крім того, це ще й вигідно, тому що ми проводимо повне обстеження організму. І тому весь цей спектр аналізів для донора ми проводимо безкоштовно. 17 лютого потенційних донорів запрошують взяти участь у Дні спонтанного прояву доброти. З 8 до 16 на проспекті Богдана Хмельницького, 17. Катерина Боєва, Анна Радківська, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.